Не сказали, де вона. Пішла вже додому, до обіду побула. То кажуть, хто може другий? Ми не знаємо, ми не знаємо, всі кабінети закрили, все. Біля відділення Ощадбанку в Оржеві зібралось декілька десятків пенсіонерів. Дехто на милицях діставався через усе селище, аби зустрітися з селищною головою. Усе тому, що нещодавно жителям повідомили, єдине відділення Ощадбанку, у якому люди поважного віку сплачували комунальні послуги та отримували пенсію, закривають. Тепер же місцевим доведеться їхати до Рівного або Клевані, аби отримати банківські послуги. От тільки витратити на дорогу доведеться добру сотню та чимало часу. Маршрутки до Клевані їздять от вкрай рідко, всього 1-2 в день. Ми тут сплачуємо комунальні послуги, отримуємо пенсіонери пенсію отримують. Зараз стало питання, що довели до відома односельчан, що закривають наше відділення. З чим мотивують, ніхто не знає. От навіть зараз люди підійшли, як ви бачите, ви чули, представники, я говорю, місцевої влади, ні депутатів не бачили ні одного, ні голови селищної ради. Їх, видно, це питання не хвилює. Чи зверталися до селищної голови і що вона вам на це відповідає? Так, вона сьогодні вже сказала, і вона сказала, що в неї робочий день закінчиться, в неї обід. Все, от є так, от сьогоднішня відповідь, вона односельця. Тікла, як люди говорять. Раніше банківські послуги жителі Оржева отримували у старому занедбаному приміщенні. Та 2 роки тому відділення банку переїхало у просторий інноваційний офіс. Тут, як розповідають пенсіонери, їм було зручно і комфортно. Тим більше, що послугами Ощадбанку у Оржеві користуються ще 5 сіл, які знаходяться поблизу. Однак тепер цього може і не бути. Як пояснили у самому банку, рішення про закриття приймало їх керівництво. Усе до нашого керівництва, обласне управління. Симона Петлюри, 16. Будь ласка, звертайтесь. Скажіть, будь ласка, чи пояснювали чому? Сказали, що не рентабельне. У надії на допомогу пенсіонери зібрались та пішли на прийом до селищної голови. Однак там їх, м'яко кажучи, не почули. Галина Кидун о 2-й годині покинула свій кабінет і більше не повернулась. Причому робить вона це уже не вперше. А коли ж до неї звернутися? Коли вона тут буває? Да. От коли вона тут буває? Вона я пішла старостою і там і сіла в тому Клевані. Коли до неї можна прийти, звернутися? Ви пройдіть біля цього будинку, ви побачите, як люди йдуть до під'їзду, така вода канава. Вона 50 метрів дороги не може зробити. Вона закрила нову пошту, вона позакривала геть усе. Як це так можна жити? Хай ще закрили цей банк. І оці пенсіонери, що живуть у цьому селищі. Ну, нехай вже, я не знаю, без чого останеться. Не знаю, куди їхати, куди йти. Як повідомила Галина Кидун, допомогти пенсіонерам вона аж ніяк не може. Тут вона безсила, адже повпливати на Ощадбанк не може. Ми зустрічалися з ними, навіть є в мене протокол зустрічі, в якому вказано, що я виступаю проти закриття, тому що в нас є пенсіонери, які в нас немає... іншого банку, де люди можуть одержувати пенсію, платити податки і за землю, і за інші там, за що вони можуть заплатити. Яка допомога ваша як селищної голови може вирішити проблему? Це є організація, на яку ми не можемо впливати, вона не знаходиться в нашій комунальній власності. Я не я і хата не моя. Після тривалої розмови із селищною головою вона все ж визнала. Раніше питання підіймалось, однак його закрили, бо, мовляв, ніхто і не звертався. Ми ще зробимо одну, ще попробуємо поїхати, бо це питання виникало у січні. В січні 22-го року, далі воно було закрите, ніхто не звертався, а оце я почула сьогодні, бо до мене на прийом прийшли пенсіонери і розказують, що вони почули, що в нас відділення має закритися. І тому я постараюся в найближчі дні поїхати в Рівне ще раз до керівників і обговорити з ними це питання. Як пообіцяла селищна голова, найближчими днями вона спробує вирішити цю проблему. В інакшому разі пенсіонери лишаться без банку і можливості отримати пенсію чи оплатити комуналку. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.